Медсестри, анестезіологи, травматологи, більше сотні медиків-переселенців знайшли роботу у лікарнях Вінниччини. Вони змушені були тікати від війни з Харківщини, Херсонщини, Донеччини. Люди не захотіли бути тягарем для громад та родичів, які їх прихистили. Так, 10 медпрацівників уже працевлаштувались у лікарні Жмеринки. У закладі, кажуть, отримали чудових спеціалістів та додаткове фінансування від НСЗУ. Адже тепер пацієнтів консультує ортопед та ендоскопіст, яких раніше лікарня не мала. Після бомбардувань, життя в укриттях, страху та поневірянь ці люди досі не вірять, що можуть спокійно ходити на роботу і жити в тиші. Молодий спеціаліст-анестезіолог Олег Онищенко розповідає, в його рідному Слов'янську з квітня не було операцій. Тут постійно зникало світло. І попри те, що у Жмеринській лікарні в чоловіка повна зайнятість, він мріє повернутися на роботу в рідне місто. Додому хочеться, миру хочеться, більш нічого. Робота є, але робота – це таке. Хочеться миру. Віра Волкова переїхала до Жмеринки ще 8 років тому. В 14-му її рідний Донецьк окупували російські війська. З цим жінка не хоче миритись. Каже, найбільшою її мрією є повернення додому після перемоги України. Те, що відбувається там, я родилась на Україні. Я хочу жити в Україні. А в даний момент там Україна, але там окупована територія. Віталій Шевченко повернутися до пацієнтів поки не може. Його лікарня в Харкові не працює. Немає в чоловіка і житла. Наш будинок – це Північна Салтівка, яка більш всього постраждала під час бомбардування, обстрілів. Це Північна Салтівка, Олексіївка. Тому ми виїхали, як тільки змогли. Щоб працевлаштувати медиків-переселенців, в районній лікарні змінили штатний розклад, бо не мали таких спеціалістів. Сьогодні статус тих людей, які, знаєте, залишили там, де вони жили і залишили практично все. Ми знали, що треба піти людям просто на зустріч для того, щоб вони могли себе трошки забезпечити хоча б як-небудь і відчути те, що вони сьогодні не являються, що їхні, вони нікому не потрібні. Лише у Жмеринці працевлаштовано 10 медпрацівників. Загалом же на Вінниччині надали роботу 130 медикам-переселенцям. Половина фахівців планує залишитись в області. Лікарні від того лише виграють, бо зможуть запропонувати НСЗУ у більший пакет послуг і отримати додаткове фінансування. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV. Єдині новини.